Щодня до 5-ї поліклініки, що на вулиці Генерала Чупринки, приходять сотні батьків з дітлахами. Але черговий візит до лікаря перетворюється для них на справжнє випробування. Адже дитячий візочок тут не проїде, немає відповідних пандусів. Знайомтеся, це Ліліана, мама двомісячного Олежика. Отакий шлях нам доводиться щоразу подолати, щоб потрапити в поліклініку, власне. Але щоб так само заїхати всередину, тобто нас коляска така, щоб ми не помістимось. Ну. При вході є дзвінок, який би мав сигналізувати про те, що хтось потребує допомоги. Але після 20-хвилинного очікування до нас так і ніхто не вийшов. Допомогли небайдужі. Ми не влізаємо. А що? Або нам другі двері не відкривають. Знаєте? Відтак, аби відчинити двері, чоловік витратив чимало часу та зусиль. Для цього навіть знадобилась допомога його донечки. І лише після цього Ліліані з сином вдається потрапити до поліклініки. То держава нам так теж допомагає сильно. Має держава допомагати, давати, щоб установа відкривалася. Під'їзди, сходи. Та потрапивши до коридору, наші з Ліліаною пригоди не закінчуються. Щоб дістатись на другий поверх, візок довелося нести у руках. Завідувача поліклініки на місці не застали, кажуть, на нараді з керівником міського управління здоров'я. Тож замість нього виправдовуватися беруться підлеглі. У нас ви бачили сходи, як є. Стіночка, і треба з тої сторони, напевне, це спеціалісти мають подивитися. Як. А ще додають, на вході працює дзвінок, і працівниця гардеробу має всім допомагати. Втім, жінка лише розводить руками, чому не вийшла на наш виклик, пояснити не може. Зрештою, самотужки відкрити і закрити вхідні двері їй нелегко. Ні, так ні, Відтак тягти дитячий візок сходами наважуються не усі. Більшість молодих батьків залишають дитячий транспортний засіб просто на вулиці. Але іншого виходу нема. Просто залишається нам залишати своє майно і думати, чи ти прийдеш і ти ще будеш з коляскою, чи ти дитину понесеш на руках. Та як діяти у цій ситуації людям, які пересуваються на візках, можна лише здогадуватись. Тим часом у міському управлінні охорони здоров'я у всьому звинувачують самих мешканців району. Мовляв, місто пропонувало перенести поліклініку з цієї будівлі, бо нібито обладнати там пандуси неможливо. Однак люди на переїзд медзакладу не погодилися. Тому мешканцям треба визначитися. Або вони захищають Чупринки 61 і користуються тими сходами і тими дверима, які побудовані в 18 столітті. Або мешканці говорять, ні, давайте переведіть нас якісь інші умови, де зробите нам панду, зробите нам то, і ми то перенесемо і знайдемо місце, повірте, лікарів аж забагато. Тим часом пані Ліліана чекає відповіді від Міністерства охорони здоров'я. Жінка звернулася у столицю з проханням, аби там вплинули на вирішення цієї проблеми. Борислава Прокоп'юк, Віталій Колеха, «Правда наживо», телеканал НТА.